До війни Донбас вважався найбільшим промисловим регіоном України. Сотні шахт, підприємств, які забезпечували 18% ВВП нашої країни. Уже тоді регіон вважався екологічно небезпечним. З початком бойових дій ситуація стала катастрофічною. В найближчі роки буде отруєна вся питна вода на Донбасі. Последствия могут быть катастрофическими. Вся территория будет затоплена. Це як Чорнобиль. Абсолютно. Донбас може перетворитися в регіон непридатний для життя. Через кілька років Донбас може перетворитися на пустелю. Регіон повністю непридатний для життя. Головна причина – затоплення шахт. Торецьк – місто шахтарів. Тут розташована балка Скелювата – місце першого документально зафіксованого видобутку вугілля на Донбасі. Саме тут в 1860 році була відкрита перша шахта на території сучасної України – Центральна. Вона працює дотепер. Давала до 3,5 тысяч тонн в сутки. Но было здесь очень много количества людей. 800 человек только было одних забойщиков. Да. Если сейчас 160, то тогда было 800. Это был Щербиновский рудник. Да. Работали, начиная с горизонта 200, там 400, 500. Зараз гірники працюють на глибині понад 1 кілометр. Віктор Герц – заслужений шахтар України. Працює на Центральній з 1970 року. З того часу виробництво не зупинялося, навіть під час активних бойових дій. Были мнения вот этих сепаратистов на собрании шахту затопить. Тогда пришлось приложить много усилий, убеждений, убедить, что уголь будем частично добывать, чтобы не завалить горные выработки и лавы, и его складировать на складе. Шахты – такое предприятие, повышенная опасность. Надо каждый день производить отход, выемку угля, чтобы не произвести завал, потому что восстановить потом гораздо сложнее. Ну и, естественно, и работать этим установкам нашим. Это водотливным обязательно, чтобы, как я говорил, воду качали. Шахтні води дуже агресивні. Вони можуть вивести техніку з ладу за короткий термін. Водотливные ставы за время эксплуатации даже 1 года зарастают почти на 1 сантиметр. То есть по истечению 5 лет из 12 дюймов выходит 6 дюймов. А это что? Это сразу увеличится нагрузка на насос, это увеличится потребление электроэнергии, ну и аварийная ситуация. На Центральну щогодини прибуває понад 200 кубометрів води. Если это не будет откачиваться вода, пойдет подтопление шахты. И вода, выданная на поверхность, это, что я говорил, поступает, у нас там есть отстойники в районе котельной, где отстаивается вода, и потом за счет отстоянной вода уже по каналу или там рву поступает на Северский Донец. Це річка Солона. Бере початок в Донецькій області і впадає в Дніпропетровський. На цій річці знаходиться місто Селидове. А ось те, що її наповнює. Шахтні води. Їх шлях супроводжується ось таким помаранчевим нальотом. Земля навколо наче вкрита іржею. Це осад важких металів. Страшно уявити, але все це потрапляє в басейн Дніпра, головну водну артерію України. Вот это все пойма реки нашей Соленой. Вот там вы видите. И дальше пошла балка Листья. Ще 20 років тому на шахті Коротченко сталася аварія. Вийшли з ладу очисні споруди. Води Солоної забарвились в червоний колір. Річку назвали мертвою. Вугілля на шахті не видобувають з 2005 року, але відкачування води припиняти не можна. Может подтопить 42 гектара юго-восточной части города. Это может быть не только подтопление, а еще может быть провалы образоваться. 250 квадратных метров может просто уйти под землю. 10 років шахта імені Коротченка чекає своєї ліквідації.
Проект готовий, але до кінця не реалізований. Підприємство знаходиться в підвішеному стані, електрику можуть відключити за борги, техніка перестане працювати, рівень води знову підніметься. Полностью под этими всеми домами находятся шахтные выработки. Вся территория, если, не дай бог, перестанут работать насосы, она будет затоплена. Это все со временем может просто провалиться. Просто-напросто все уйти вниз, и дома, и все остальное. Это будет большая экологическая катастрофа. Затопляемость шахт страшна тем, что это комплексная проблема. Прежде всего у нас идет изменение, скажем так, структуры грунтов. Они меняют свою плотность, они подтапливаются, и они из этого начинают ползти. Те здания, которые находятся над выработкой, они начинают, соответственно, тоже ползти вместе с этим грунтом. То есть у нас идут трещины в зданиях, у нас идет на поверхность поднимается газ, есть риск отравления газом, есть риск взрывов газа, когда он накапливается. Але це тільки частина наслідків. Найстрашніша – невидима. В усій зоні поширення видобутку корисних копалин шахтним способом ми не можемо гарантувати якість води ніде. Вся ця вода тепер потенційно є сумішю того всього, в тому числі радіаційно забруднених і забруднених різними хімічними речовинами, у склад яких ми не можемо припустити. Під загрозою всі колодязі та свердловини. Таких в регіоні тисячі. Незворотній процес вже почався. Зелений колір – це нормальні ґрунтові води, жовтий – це вже порушення, деякі перевищення, там, сульфатів, заліза, хлору і так далі, і так далі. Червоний – це вже більш ніж 3 грама на літр. 66-й рік і через 30 років ми маємо вже 90% суцільного забруднення. Сьогодні немає і оцих 10% нормальної ґрунтової води. Вчені, з ким нам вдалося поспілкуватись, б'ють на сполох. Шахтні води піднімаються вгору неконтрольовано, потрапляють в водоносні горизонти, змішуються з ґрунтовими дощовими водами. В найближчі роки буде отруєна вся питна вода на Донбасі, і Донбас може перетворитися в регіон непридатний для життя. Україна – єдина країна в світі, де з'явилися екологічні біженці. Вперше це сталося в 1986 році в результаті Чорнобильської катастрофи. Зараз це може повторитися знову в Україні, але вже на Донбасі. Через кілька років звідси доведеться переселяти тисячі людей. Екологічні проблеми не мають ні державних кордонів, ні меж якихось там умовних сірих зон і так далі. Це все стосується всього індустріального Донбасу. В центрі Європи люди будуть покидати регіон через дефіцит води. Оце буде реальна тема історичного масштабу, про яку будуть всі говорити, але зробити насправді не ясно, що можна зробити. Всього на сході України було побудовано близько 600 шахт. Пройдено до 1000 стовбурів. До початку війни працювало 230 шахт, 100 з яких в активній експлуатації. З початком бойових дій більшість підприємств опинилась по ту сторону лінії розмежування. На сьогодні, за даними Міністерства реінтеграції, 85 шахт на непідконтрольній території Донбасу в стані ліквідації. Близько 40 затоплюються або вже затоплені. Мы понимаем прекрасно, что закрываются они, скорее всего, мокрым способом, потому что сухая консервация – это слишком дорого, там об этом даже речи не идет, и мы понимаем, что они будут также чувствовать эти последствия. 3 роки тому збройне групування так званої ДНР припинило відкачувати воду з Юний Комунар – радіоактивної шахти поблизу окупованого Єнакієва. За радянських часів, в 79-му році, тут, на глибині 900 метрів, провели підземний ядерний вибух. Юнком була однією з найнебезпечніших шахт в СРСР. За 25 років тут сталося 225 викидів газу та вугільного пилу. Постійно гинули люди. Для стабілізації пластів породи і вугілля, зменшення газонебезпеки зважились на незвичайний експеримент – створити всередині штучний землетрус, підірвавши ядерний заряд. Але це ні до чого не привело. Зона впливу, як потім виявилося, цього вибуху,
була усього приблизно 100 метрів. Якщо взяти усе поле гірничих виробок шахт, то таких вибухів слід було зробити приблизно 100-150. Після вибуху шахта продовжувала видавати вугілля ще 23 роки. У 2001 році видобуток було припинено. Юнком почав працювати в режимі водовідливу. Скляна капсула вибуху досі під землею. У 2012 році вчений геолог Євген Яковлєв особисто пройшов під нею з радіометром. Підвищення радіоактивності ми не спостерігали ніякого, крім 2 місць, де були 2 тріщини, але вони були не техногенні. Вони були природні, вугілля і породи мають такі тріщини. Шахту вирішили залишити на сухій консервації та постійно відкачувати воду, але це дорого. 2014 рік – окупація, бойові дії. Місцеві жителі панікують, підмита порода може порушити капсулу з радіацією. При заповненні рідиною цієї камери, ослабленні міцності порід і так званому схлопуванні мог бути вихід цієї кількості приблизно до 150 метрів кубічних рідини у гірничі виробки. І вже не фільтраційний рух, а гідравлічний, як в трубі, рух до сусідніх шахт. І по той бік, це вже нас не дуже цікавило, і на цей бік. У 2018 році збройне групування так званої ДНР заявило, відкачування води припиняють. Зараз Юнком повністю затоплений, радіаційна вода вже надходить на поверхню. Вони чудово розуміють, що відбувається, і вплив розуміють. Але оця політика самознищення якась, це не виносити сори з ізби, як в Росії кажуть. Да? Тобто, щоб максимум зробити гірше людям, приховуючи від них правду. Це як Чорнобиль, абсолютно. Отруйна вода потрапляє в Сіверський Донець. Річка протікає одразу по 3 областям – Харківській, Луганській та Донецькій. Далі впадає в Дон, отруює вже частину РФ. Нижче – Кальміус. Звідти в Азовське море. Під загрозою опиняється також південна частина України. Розвиток подій вже не можна поставити на паузу, але можна і потрібно подумати над пом'якшенням. Необхідно відірвати питно-господарче водопостачання від цієї системи вода Донбасу до Маріуполя і вийти на використання розвіданих запасів підземних вод на своїй території з захищених артезіанських джерел. Донбас під землею нагадує великий мурашник. Шахти пов'язані між собою. Затоплює одну, вода потрапляє в іншу. Тимчасово окуповані території за географічними особливостями розташовані вище. Це автоматично тисне на вільний Донбас. Тобто тут шахти відкачують свою воду і ту, що прибуває з непрацюючих шахт по ту сторону лінії фронту. Адже під землею немає ніяких блокпостів. Зараз між українськими шахтами на нашій території і по той бік лінії розмежування перепад рівня води 600 метрів досягає. Уявіть собі, це 600-метрова стіна, от уявіть собі, складена там з цегли чи що, 600-метрова стіна, де там повінця плещеться вода. Як ви думаєте, буде сюди вода просочуватися? Вода знайде шлях, все одно. Або треба відкачувати воду скрізь, або ми ситуацію не втримаємо. Якщо Україна намагається контролювати рівень води, то там, на територіях тимчасово непідконтрольних українському уряду, все інакше. Шахти або затоплені повністю, або бойовики тримають шахтні води на мінімальному рівні, достатньому для них, але недостатньому для всього Донбасу. Мы знаем прекрасно, что в городе Горловка закрыты все шахты. Мы знаем, сейчас пошла информация, что даже на крупнейшая шахта Засядька, там тоже периодически она работает, но заливы уровней происходят регулярно. То есть подтопляется шахта.
Непідконтрольна Горлівка вже за цими териконами. Крім шахт, що затоплюються, тут чекає свого часу сховище хімічних відходів на місці закритого заводу, де виробляли вибухівку. Невідомо скільки небезпечних реагентів на складах і цехах недіючого гіганта Стіроу. Під Горлівкою – Микитівка. Тут зупинено ртутний комбінат. На південь – відома шахта Юнком під Єнакієво. Поруч з українським Торецьком – фенольний завод у селищі Нью-Йорк. Нам необходимо делать полноценный комплексный анализ той ситуации, которая у нас есть на данный момент, и на основании этого анализа уже рассчитывать, что страна, все государство должно делать дальше. И на местном уровне, и на региональном, и на центральном уровне. Пока такого нет. Если у нас появляются реальные цифры, реальные результаты мониторинга, тогда мы имеем возможность обратиться и к международным организациям, и к правительству Украины и так далее. Без этих цифр, данных мы беззубые, мы ничего не можем делать. Але хто має спостерігати за шахтами на окупованій території? І головне, як це зробити? Ми не маємо доступу до шахт по ту сторону лінії фронту. Зараз ми співпрацюємо з Державним космічним агентством дуже плідно. Тобто йде супутникова зйомка території, потім йде розшифровка знімків. Ну, вже на підставі цих розшифровки та аналізу ми маємо інформацію щодо найбільших об'єктів промислових, які потребують особливої уваги, та інших об'єктів підвищеної небезпеки, які можуть спричинити негативний вплив. На 8-й рік окупації частини Донбасу в рамках трьохсторонньої контактної групи була створена експертна підгрупа з екологічних питань затоплення шахт. Її основна мета – моніторинг та обмін інформацією. За даними, які є зараз у Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, катастрофічна ситуація на шахті імені Гагаріна в Горлівці. Там рівень води у стовбурах копальні досягав позначки 120 метрів. Якщо рівень підніметься, отруйна вода потрапить в шахту імені Артема. Звідти в нову, яка безпосередньо пов'язана з відомою нам шахтою «Центральна» в Торецьку. На сьогодні третина території Донбасу вже затоплена. Більшість Донецька ще тоді, до окупації. 80% шахт перебувають на непідконтрольній території. До екологічної катастрофи залишилось зовсім мало часу. Від сили 5-7 років – це практично нуль. І крім того, слід враховувати військовий стан. Ми не можемо нормально взаємодіяти на цей рахунок. І затоплення верхніх горизонтів. У нас не буде інженерного доступу до керування підйомом рівнем підземних вод. Ми не можемо їх перехопити і зупинити, і стабілізувати територію. В Європі вже є успішний досвід модернізації шахтарського краю, але навіть через 50 років наслідки відчутні й досі. В Рурі, в Німеччині, це всесвітньо відомий шахтарський регіон, який дуже подібний за своїми і промисловими характеристиками по території, дуже подібний для Донбасу. Ці шахти перетворені там зараз в об'єкти екологічного моніторингу, проведена консервація між різними шарами. Всі шахти законсервовані, де це можливо, де неможливо, там продовжується відкачувати ці шахтні води. Тобто рішення, що і як робити, є. Нам всього-навсього треба подивитися на їхній досвід. Досвід, який також варто перейняти – перехід на відновлювальні джерела енергії. Українські шахтарські міста вже працюють над пошуком альтернативних джерел енергетики. Є одна з ідей – це встановлення сонячних панелей на дахах муніципальних будівель, саме, щоб вони забезпечували електроенергію. Але з іншого боку цікаво, це для всіх громад актуальна тема шахтної води і повторного її використання. Інша частина – це використання цієї води для теплової генерації, встановлення теплових насосів, використання води там. Ця технологія дуже проста, вона дуже поширена в Німеччині, в Чехії, тому такий досвід перенести на Україну – це було б дуже позитивно, дуже показово. Если мы получим установку фильтрации воды шахтной,
Первое, мы сможем эту воду, которая есть у нас в недрах, мы сможем ее использовать как большой запас воды, которую мы сможем чистить, продавать, заполнять системы отопления у себя и, возможно, даже продавать агрономам. То есть мы сможем ее использовать как техническую. Минулого року організація «Екодія» разом з фондом Еберта провели соціологічне дослідження в 7 шахтарських громадах. Запитали місцеве населення, як вони бачать розвиток свого регіону, якщо шахти не будуть розвиватися. Люди часто називали будівельні спеціальності, технічні спеціальності, відкриття нових швейних фабрик, хлібобулочні вироби такого плану, плюс встановлення і виробництво обладнання для ВДЕ, наприклад, для відновлюваних джерел енергії. І це були такі перші думки, але, звісно, на кожну громаду треба дивитися окремо і спілкуватися, і думати, що там має сенс робити. В самому Торецьку до закриття шахт відносяться по-різному. Я раньше гордился, когда у меня черные глаза были, когда я на танцы приезжал на мотоцикле, мог девчат угощать вином шампанским. Мы патриоты остались здесь. Вот его покойный отец здесь жизнь отдал, можно сказать, работал и начальником, и директором шахты. Да. Все мы здесь как-то друг друга знаем. И... Надо закрывать, но не просто закрывать, а обеспечить людей работой, завести какие-то предприятия. Я думаю, что это по силам, даже на уровне области, потому что не так уж много, по моим данным, что у нас шахтеров в городе не более 2000 человек. Дослідження експертів показують, повністю замінити вугілля відновлювальною енергетикою можливо за 10 років, до 2030-го. При цьому нових робочих місць може бути в рази більше. У нас зараз в вугільній генерації працює 55-56 тисяч людей, і моделювання показало, що можна створити 160 тисяч робочих місць, 40 з них – це постійні робочі місця, 120 тисяч – це тимчасові робочі місця. Зараз тимчасово окуповані території повністю контролює Росія. В той самий час Донбас перетворюється на нову зону відчуження. Цієї проблеми немає кордонів. В цій війні немає переможців. Ми повинні відійти від екологічної сліпоти Донбасу в нових умовах. Донбас багато зробив для України. Прийшов час, коли слід зробити в цій екологічно небезпечній ситуації суттєвий внесок для Донбасу. Раніше терикони були символом потужної промисловості, індустріального регіону. За радянських часів робота на шахті вважалась престижною. Під землю спускались цілі династії. Нині це символ загрози, неминучого лиха для регіону.